Ми продовжуємо збирати допомогу. Що б там не відбувалося з нами, навколо нас, які б складні процеси не були в Україні, які б не точилися політичні тут распри, звинувачення, перетягування. Але ті, хто в Криму, і чиї батьки, чиї діти, вони, не схиливши голову перед окупантами, опинилися у ув'язненні, їхні сім'ї, їхні діти потребують на нашу допомогу. Отже, всі наші дані ви тут можете ознайомитися у Шевкета Неметулаєва, на сторінці Османа Пашаєва, у мене. Ми просимо по мірі можливості і далі продовжувати цю акцію допомоги дітям кримських політв'язнів. А всі, хто живе в Криму, а я хочу ще раз нагадати, мені не дуже це зручно завжди говорити, наша акція, вона не відокремлює дітей політв'язнів кримських татар і не кримських татар. Ми зібрали всіх дітей неповнолітніх, незалежно від їхньої національності, кримських політв'язнів. Отже, всі, хто живе в Криму, знаходьте, будь ласка, активістів, волонтерів Бізімбалалар і долучайтесь до допомоги.